Ватажок кримських колаборантів запевняє, що підготував Крим до відбиття українського наступу. Сергій Аксьонов намагається переконати усіх в надійності укріплень, загороджень та перешкод, які вже кілька місяців зводять окупанти на півночі Криму та вздовж узбережжя. Вочевидь, сподівається і на підвладних йому найманців, таких собі аксьонівців. Насправді ж це лише збіговисько, яке не чинитиме спротиву, переконаний командир роти вогневої підтримки імені Номана Челебіджихана Ленур Ислямов. Алкаши, проходимцы, конечно, это бывшие стоянщики, там каких-то там эти подворотнях, там подметающие люди, выпущенных с тюрьм. Это не войны. Это не войны. У них есть регулярная армия российская, которую мы видели. Это действительно настоящие военные, это такие военные, у которых некоторых вопросов нужно поучиться. И я думаю, что мы поучимся. Но есть такие воины украинские, которые не дадут никаких, на самом деле, слабинок. И очень серьезно воюют. Поэтому это все увидите на границе с Крымом, когда украинская армия туда дойдет. Щойно впаде так званий Кримський міст, збіговисько Аксьонова втече, упевнений Ленур Ислямов. На його думку, це цілком може статися вже цього року. Как только мы дойдем до границ с Крымом, административных границ с Крымом, они побегут все. Буду я к этому времени не буду, но Крым будет обязательно освобожден именно таким мирным путем, потому что некому будет его защищать. Защищать его могут только те, кто является коренным населением Крыма, крымские татары и украинцы. Сейчас, на сегодняшний день, ни украинцев, ни крымских татар готовых защищать русских в Крыму не будет. А мы, когда дойдем до границ, все побегут. Даже не сомневайтесь. Росіяни пнуться на 4 напрямках і прагнуть повністю оволодіти Бахмутом. Штурми міста не припиняються, інформує Генеральний штаб. Становище складне, кровопролитні бої точаться у центрі Бахмута. Але ворог, незважаючи на втрати, намагається відтіснити українських оборонців до західних околиць міста. Штурмовиків-найманців потужно супроводжує російська артилерія. Попри все, оборонці фортеці тримаються. Тиснемо з Колота й на Красногорівку, що північніше Авдіївки. Вочевидь, прагнуть оточити українських захисників у місті. Також продовжують маніакальні штурми Мар'їнки, але значними успіхами росіянам похизуватися не виходить. Їхні окупаційні адміністрації всюди бачать українських шпигунів і партизан, тому забороняють місцевим жителям пересуватися. У місті Енергодар Запорізької області місцеві жителі повинні отримувати дозвіл на пересування територією області. Ті, хто подав заявки на отримання перепусток, піддаються посиленій перевірці з боку окупантів на предмет причетності до Сил оборони України. Подекуди загарбники обшуковують навіть людські помешкання. Російська відповідь Бредлі та Абрамса. Окупанти з 810-ї бригади морської піхоти з Криму попросили транспорт і отримали. Мотоцикл «Урал» з люлькою. Пишно, з обіймами та посмішками 50-річний дирчик відправили на передову. Окупанти грозяться встановити на нього кулемет, замінити колеса і, головне, пофарбувати у камуфляж. А тоді вже виконувати усі можливі операції, заявили окупанти, вправно стримуючи сміх. Ми будемо його використовувати в мобільний момент, поставимо на нього пулемет, будемо їздити мобільно, швидко, удобно, незаметно. Жоден цар не вартий того, щоб за нього вбивати і вмирати. І недовго цьому тривати. За такий допис у соціальній мережі кримського татарина Ролана Османова судитимуть, буцімто за зневагу до російської влади. Про це він розповів після ознайомлення з матеріалами так званої справи, яку розгляне окупаційний Київський райсуд Сімферополя. Не знаю, с каким лицом будет рассматривать это дело, это абсурдное дело судья. Но суд назначен на 12 апреля на 9:30 утра.
У середині березня окупантам не вдалося долучити Ролана Османова до так званої справи про диверсію на залізниці у Поштовому у Бахчисарайському районі. ФСБівці обшукали його оселю, налякали близьких, а самого Османова побили, вивезли до окупаційної управи. Утім, згодом громадянського журналіста довелося відпустити. Он не хотел отвечать, пришлось ответить. Кримсько-татарський народ має реалізувати своє право на самовизначення. Це лише укріпить українську державу в Криму після його звільнення, переконаний голова Меджлісу Рефат Чубаров. Свої пропозиції щодо оновленої стратегії деокупації півострова представницький орган кримських татар передав до Ради нацбезпеки та оборони України. Подробиць Рефат Чубаров розкривати не став, але уточнив, що пропозиції обговорять з органами влади. А оновлений документ має схвалити президент. Ми маємо створити всі умови для того, щоб кримсько-татарський народ, як корінний народ, зміг зреалізувати своє право на самовизначення, яке не стільки дає право, скільки дає зобов'язання. Зобов'язання тому від нас всіх, від кримських татар, від держави, щоб в Криму, в оновленому Криму, українському Кримові дотримувалися права всіх, хто там буде жити. А найголовне, щоб ця територія була укріплена як частичка української держави. Поради на випадок ракетних атак чи бомбардувань з'явилися на дошках оголошень окупованої Ялти. Кілька папірців поширив Дмитро Шкребець, батько знищеного строковика з крейсера «Москва». Лякалки від окупантів підписані так званою антитерористичною комісією та номерами телефонів окупаційної поліції та ФСБ. Раніше по радіо в Криму передали рекомендації щодо евакуації. Тоді окупаційна влада назвала це зламом. Але ще з літа на окупованому півострові встановлено високий рівень терористичної небезпеки. З того ж часу ледь не щоденно над об'єктами окупантів у Криму лунають вибухи. Рух спротиву у Криму стає сильнішим. Окупанти вже забороняють продаж синьої та жовтої фарб і стрічок кольорів українського стяга. Про це повідомив координатор кримського осередку руху «Жовта стрічка». За його даними, у Сімферополі, Севастополі, Ялті та Судаку вдалося поширити ще під 300 плакатів, а також жовті стрічки як символ спротиву окупантам. При цьому загарбники посилюють контррозвідку та шукають учасників. Координатор кримського осередку наголошує, що активісти ніколи не зупиняться. Їх щодня стає усе більше та нагадав, що найтемніше перед світанком, який точно буде у вільному Криму.